цей виїзд ми дуже інтенсивно працюємо. Гармата вистрілює по 40-50 снарядів в день. Зранку в нас піхотинські цілі, реально працюємо по окопам. Стараємося мінімально витрачувати снарядів і максимально попадати в ціль. І їхня техніка, БМП, БТР, танки. Танки дуже сильно ганяємо, але танки важко зловити, тому що вони дуже швидко рухаються. Але все одно ловимо, все одно попадаємо, все одно знищуємо. Використовують вони ланцети проти нас постійно, ми захищаємося сітками, всякими реально фортифікаційними спорудами. Плюс дуже зараз інтенсивно вони працюють артилерією, реально 152, 120, 122 калібр. Вони щось мажуть, як завжди. Вони вчора по нам лупили, на виход пішов нічого. На виход пімитали здачі і втекли. Все нормально. Лови! Опа! Заряди є! Хвата! А, чекаємо ціль, чекайте, не спішіть. Моральний дух, нам більше снарядів, і ми будемо працювати. Нам цілі головне, щоб скидували і все.